Як Женя сказала, сьогодні хочу розказати про PlayFramework. В загальному зробити таке свого роду overview. Скажімо так, основна мета моя – це зацікавити народ, привлекти якусь увагу до Play. Оскільки насправді про Play можна розказувати багато, ну, про хороші речі можна розказувати багато і довго, але ну, постараємося втиснутися в наші рамки. Так. Саме знайомство з плеєм почалося моє знайомство 4 місяці тому. І ну, основні фічі, основні свої враження, плюси і мінуси, що я відчув свій експеріенс, постараюся передати. Коротенька адженда, яка буде, тобто саме ознайомлення, швидкий Hello World зроблю на плеї. Показати основні фічі – це код релоуд, одна із моїх улюблених error handling, Android.io, інші API, які є доступні в Play. Ну, так само про Scala трошки згадаємо, тестування, SDK. Давайте почнемо. Почнемо з того, що Play — це Web Application Framework, нічого особливого тут, open source, знову ж таки, нічого особливого. І можливість писати на Play можна як на Scala, так і на Java. Тут це вже поцікавіше. MVC, Convention Over Configuration, відповідно, досить швидкий старт, тобто якщо вам окей з Expected Behavior, то ви не вносите ніякі додаткові конфігурації, якщо вже потрібно, то щось інакше конфігурити. Stateless на неті веб-сервер на low-levelі, Play побудований на неті, що теж не менш важливо, і це один з його плюсів, які пізніше ми будемо додати. І well-document. Для досить такого молодого фреймворка, скажу так, ну, не з такою величезною кількістю, порівняно, звичайно, з чим зрівняти, ну, порівняно з Spring Home чи Ruby Rails ком'юніті, але досить задокументовано, тобто основні фішки, основні фічі, основні його, скажімо так, то, що він вміє, можна легко і знайти в документації і досить класно описано. Стартовий екзамен. Основні модулі, як ви бачите на малюнку, тобто можливість написання на Java і на Scala, SBT, SMDO, WebSockets. Так само темплейти, вони є доступні на Java насправді, але ну, один є нюанс, тобто те, що там фактично Scala код. Ну, ми розглянемо темплейти так пізніше, побачимо. За активатор хотілося сказати, тобто який самий старт нашої аплікації PlayFramework, ми скачуємо з офіційного сайту. Покажемо. Де наш браузер? Так, з офіційного сайту скачуємо невеличкий архів. Ну, у нас Wi-Fi, на жаль, не дуже-не-дуже круто. Хто там торренти качає, виключити, власне, на пару секунд. Тобто скачується архів, у мене є він розпакований, я очікував, що може бути така підстава, що без інтернету. Так. Розпаковується. Це мова про останню версію плеєра, правильно? Так, так. Там суттєва відмінність між... Насправді, от... Це, ще раз таки, це один з недостатків плею, те, що вони з версії 1, 1.2, 2.0 – це просто суттєва відмінність двох, скажімо, фреймворків. І самий перехід, апгрейд до вищої версії, іменно в випадку з 1.2 до 2.0 – це досить болісна річ. Сподіваюся, що в майбутньому вони більше не будуть, так скажімо, радикально міняти курс. Розпаковується активатор, ну, в архівах активатора ми бачимо, що у нас є сажник
батник один і відповідно джаггер. Досить просто основою активатора і крет, взагалі яка фішка активатора. Тобто швидкий старт він надає нам набір певних темплейтів, з якими ми можемо вибрати один з них і відповідно одразу згенерити на основі цього темплейта наш стартовий проект. Відповідно, його можна використовувати як для ранення аплікації чи формування нашої теплої частки, чи варки, що там вже потрібно, що вирішити. Так, користуватися досить просто ним. Давайте запустимо консольку. Я продемонструю швидко. Так. Скачений вже розархівований активатор. І відповідно запускається просто активатор New. Він зараз запропонує нам 6 версій темплейтів. Видно. Ага, у нас інтернету немає, він скачує. Добре. Та є інтернет, Wi-Fi є? Ну, в мене не тягне. Добре, активатор пропонує нам 6 версій, відповідно. А конкретніше, що саме, яка функціональність? Активатора? Так. Ну, генерення темплейтів можна використовувати як замість для старту проєкту, можна використовувати як альтернативу для старту проєкту за допомогою активатора. Тобто можна з SBT стартувати, SBT run, а можна активатор run. Ну, я особисто його використовую тільки суто для генерення проєктів, генерення темплейтів. Готово. І запуск самого сервера, правильно? Так, запуск самого сервера, але ще раз таки це як альтернатива для SBT. Ну, тобто він використовує в собі SBT, але, ну, не знаю. Для тесту. Так, ну, можна запускати активатора, це вже для, скажімо так, питання вкусу. Кому що більше подобається. Так. Так, у мене тут є вже генерний проєкт. Це стартовий проєкт. Стартовий проєкт, який генериться, це один з 6 темплейтів, просто Java Play Template. Пройдемося швиденько по структурі самого проєкту. У нас є. У нас є директорія, бачите, тут тримається, напевно, нагадую, наш source code, наші класи, контролери, тобто у нас є MVC архітектура, тобто контролери, там вже по бажанню побудовуємо, як нам краще. І відповідно в'юшки так само тут тримається. В'юшки не прості, в'юшки, як ви бачите, може не бачите. Ні, це не зроблено. В'юшки Scala Templates. Відповідно, будемо говорити про них детальніше. Папочка з конфігурацією, де в нас є три файлики, application config, от він відкритий, де фактично основний файл з пропертями нашого application, логпек для XML для конфігурення логінгу і файлик з роутом, де прописуються всі наші роути. Папочка logs тут теж все доволі ясно і чітко. Понятно, в папочці project ми зберігаємо два є основні файли build properties і plugins SBT, це для нашого build tool. Тобто в build properties задається property для SBT, SBT version, version, тобто і додаткові пропорти, які нам потрібно для конфігурення. І в плагін SBT плагіни, які ми підключаємо. По дефолту він підключає досить велику кількість UI-них плагінів. Ну, це досить легко відключити, тобто не проблема. Ремонтувати рядочки. Так, далі public директорія. У нас зберігається статичні ресурси, імиджі, JavaScript, CSS, таргет-територія, зберігається все наше сценарії
пилені класи, деплоймент, джапки, ківарки, що там джапки, ідеї потрібно. І тест директорія. Теж, напевно, довадує, де зберігає наші тест-класи. Так само є build SVT. Це для нашої СПТ-шки, для build tool, для зборки проєктів. Основний сценарій. Так, давайте тепер більш детально. А в нас ще зразу питання. Якщо буде потрібна інтеграція, наприклад, там, з тим же якимось JavaScript-овим фреймворком, там, взяти той же Angular, і Angular там має якісь свої рути, да? Чи Angular, чи Vue.com, то, ну, чи залежить, власне, якось, ну, сам продукт від цих рутів, та, і до цих паблік, ну, цей паблік директорій. Якщо в мене там JavaScript, він буде весь, application JavaScript буде в мене там в паблік JavaScript, так, капці. От, і, власне, ця логіка буде в мене в якомусь там індекс HTML. І, ну, власне, куди потрібно, яким чином, чи потрібно мені ці рути, що дублювати в папку roots.txt, чи roots.txt, взагалі можу викинути, ну, в такому випадку. Якщо в мене рути хендяться цього скрипту. Ну, в любому випадку вам прийдеться іменно в roots прописати потрібні рути. Я зараз то я можу відповісти. Так. Рути в PlayFramework — це REST Resource Mapper. Ага, а то, що ви говорите, це зовсім інше. Так, загальному про рути. Руці пост. Так, давайте вживу, дещо виглядає. Так. Як виглядаєте рути? То ви бачите, перше ми показуємо наш HTTP метод. Перше ми вказуємо HTTP метод, друге — саму URL, куди ми звертаємося, і далі який action фактично відповідає за виконання нашого генерення сторінки чи виконання цього вказу. Доволі все просто, власне, вказуємо. Самий root файл, він на етапі компіляції компілиться в звичайний клас, статичний клас, який можна використовувати. Тобто є така дуже класна штука, як reverse routing, то можна звертатися іменно по самому екшену, вказувати екшен, і воно, і самий фреймворк класно мапить URL, тобі відповідає, яка URL відповідає за цей екшен. Так, давайте щось все-таки напишемо, щоб побачити. Так, я виключу на секунду цей режим. За наш application. Так. Пройдемо контролер. Так, у нас є тут один action. Ще один такий недостаток play, як сказати, недостаток play. В загальному ідейка супортить play в фічі, але буває деколи казусом. Буває деколи, що може її щось заглючити, і вона може не, ну, не показувати, що не скомпілено, чи якісь. Ці нюанси бувають не дуже часто, але відповідно бувають. Enterprise Edition він кращий, ну, в мене зараз відає Community Edition. В Enterprise Edition краща підтримка плею, але все-таки бажає імпровувати далі. Є, так, у нас є тут Action Index. Якщо ви бачите в root файлі, він на дефолтний URL прописаний, індекс, у нас є індекс Scala HTML, який він звертається, ну, кожен темплейт, це теж свого роду, це метод, який має input-параметри, має його виконання, і, тобто, так само на етапі компіляції він компілиться в клас,
і він має єдиний метод рендер, який на виді, якому даєш інпут параметри, які вказані вверху сторінки. Знову ж таки, може бути не видно. Інпут параметри, і відповідно, коли використовуєш цей рендер, передаєш йому відповідний Typesafe, до речі, що дуже приємно параметр. Тобто він чекає по тайпах, що ви не можете там ставити якусь подставу. І досить легко використовувати пізніше в самому скалі терпейт. Будемо переключати, не знаю. Відкрити цей тварь, щоб попадався. Так. Він, що я казав, білиться і має метод рендер. Відповідно, як ви бачите, ми звертаємося. Тобто, окей, це у нас успішний реквест з статусом 200. І, відповідно, індекс ми вказали, вказали, який темплейт ми займемо, метод рендер, і передаємо параметр в одну стрінгу. А яким ще може бути метод таким рендера в темпліті? В темпліті єдиний метод, ну навіщо в темпліті більше методів, крім рендера? Його суть — це сформувати HTML, видати на вихід сторінку, ну, з готової HTML-сторінки. Темпліти каскадні, вони наслідуються одні від одного? Так, каскадні, є така можливість слідування. Також досить зручно працювати в них, скажімо так, можна і Scala код писати, імпорти чи додаткову логіку, звичайно, не дуже рекомендується, але є така можливість. А індекс це в даному випадку клас? Індекс в цьому випадку у нас назва нашого типайту Scala HTML, але він пізніше, так, він пізніше скомпілиться в клас індекс, який буде мати метод рендер. А чому воно буде саме клас індекс? Прошу. Що воно буде мій кастомний клас індекс? Наприклад, це в мене модель індекс буде. Ну, там є типізація, відповідно. Ага. Так. Що досить приємно, що чекається, компілиться це на початку, при старті кожного проєкту, що якісь обідні помилки, які там, можливо, часто було в GSB-шках, обписки, тобто ти на етапі компілення ти вже бачиш. Можеш виправити. Так, давайте створимо якийсь свій темплейтик. Скажемо так, hello Scala HTML. На вхід на input параметр передумо, нехай буде по меседжі. Меседж 1, string, а другий буде, ну, для прикладу, якась ID-шка. Інтечка. Так, і використаємо створимо для нього action. Який буде якраз стукатися до нашої сторіночки і передавати два параметри. Hello-hello вони тут випадково одинаково названі, так? Метод міг би називатися say-hello, наприклад. Що саме має? Action. А, так. Це, будь ласка, say hello.
Або Путін Хіло. Ну, то не інакше писати. Трін Хіло. Так. Прийде наш root файл. І пропишемо наш action. А можна писати його неправильно? Так, зараз error handling ми повинні бути up. Так. Так. Принтло, там. Відповідно, випускаємо наш проект. Якщо демо бови, скажімо так, буде сьогодні в хорошому гуморі, ми запустимо до нашого проєкту. Зараз, секунду, я звичайно. Що ми прийшли, ну, про контролери я згадав, ще хотілося наголосити, що там з легкістю можна робити async action в контролерах, що також постараюся продемонструвати пізніше. Будь-які фімен маніпуляції, тобто нічого нового, скажу так. Все дефолтно. Єдине, що з async action-ами ще досить приємно їх не прослухати. Як бачите, є внизу екзампл на Java. Там є такий statement, що actions мають вертати result. Це в мендаторі? Лише result? Ні, result або в випадку async action-а promise result. Тільки або то, або то, да? Так. Ну, так, зал собі можна інфіксувати багато чого, так що. Так, інтернету немає. А от без інтернету не компілиться? Ні, так компілиться, але треба, щоб зараз dependency підгрузити, це ж лише проєкт з нуля. Давайте, в мене є проєкт не з нуля. Ми так само це все зробимо на ньому. Ну, є підключок. Є. Щось зробити. Тобто, проєкт, коли стартує з нуля, потрібно закачати dependency. А куди він закачує? Джерки в project. А він юзає якийсь центральний репо? Там Так, звичайно, юзає викачує з центрального репозиторію. А що, на що він тоді ще раз закачує? Щось на шах? Локальний репозиторій є? Локальний, це потрібно задати option. Тобто там є такий офлайн option, і він тоді буде сейвати локально. Таким посоду зараз сейвує SBT на Ivy, дивіться, так? Так. Це знаєш, Ivy має центральний репо локально. Ну, центральний репо, але ще раз такий. Тобто він чекає, потрібно задати option offline. Ага. І то він при кожному старті чекає, чи є новіші версії, і відповідно починає. Так, є, вона запустилася. Так. Спочатку загрузимо локалхост повну сторіночку. Бачимо, що ситуація. Так, це наша дефолтна сторінка. Тепер те, що ми створили, там роут. Тож одна із самих моїх улюблених фіч
взагалі для плеї, що я був дуже-дуже приємно вражений, це ход релоудінг. Навіть коли сигнатуру зміниш? Так, так, навіть коли сигнатуру вже зміниш. Тобто воно повністю SPT-трекає, які класи були змінені, воно перекопілює ці класи, клас лоудер і повністю заміняє. Так, можна для... А можна по приколу, наприклад, по приколу для рендеру додати ще сигнатуру, ще один метр, ще один парк? Так, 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 можна. Ну, спочатку простенький екзампл, що там. Так, давай, давай попробуємо. Меседж 2, який тут стрінг. Так, додаємо input message 2. Хочу показати, в консолі це видно як іде релоудінг, тобто компіляція, опці вже зрелоудили. Якщо буде помилки компіляції і потім виправиш помилки, це нормально буде? Без питань. Єдина, от з код релоудінгом це дуже крута фіча. От великі спасибі розробникам плею, воно економить просто колосально, колосально великий час, тому що особливо ти це відчуваєш, коли в тебе є слабенький комп'ютер. Коли починаєш редеплоювати, повністю робити редеплой якось трохи більше аплікейшена, відповідно там втрата часу, відповідно якісь. Ну, буває дуже часто якісь, може, і дурна помилка, чи там опечатка, і давай ще раз розуміюся спочатку. З плеєм набагато все простіше і просто на лице економія часу. Навіть якщо зробив якийсь compilation error для прикладу, от зараз. Не знаю, саме елементарно, це прям крапку з коми. Воно... Ну, мотивне. До речі, теж одна з невеличких, як би сказав, теж моїх улюблених фіч – це error handling. Ще один великий респект розробникам плею. Просто мега-мега-мега чудесний error handling. Не треба читати кілометрові stack trace, він прямо одразу в браузері показує HTML-сторіночку, в чому проблема і ну, де шукати, де дуже, що приємно, деколи навіть пропонує альтернативи фіксування проблем. Тобто, якщо ці проблеми іменно зв'язані з якимось незнанням чи незнанням фіч самого плею, чи неправильним використанням, він зразу пропонує вирішення проблеми, як можна вирішити проблему. Тобто, це чудесно. Ну, для любителів old school, не знаю, stack trace, будь ласка, можна подивитися stack trace в консорці. Давайте пофіксуємо, це такий наш action. А яка буде помилка, якщо ми баб зробимо в роутер? Вам відповідно залежно якого. Якщо такого роутера, ти стукаєшся до роутера, якого не існує. Ні, я попереджу, наприклад, я action буду, поганий action, action name не існуючий. Він скаже, якщо він покаже blackmail. Якщо не існуючий, то compilation error буде. Якщо там, якщо роут якого немає, тобто відповідно він виведе список роутів і можна наглядно побачити, що такого роута немає. Для прикладу. Ну, print head. Та-дам. Ага. Compilation error. Тобто, відповідно. Читаємо, бачимо, фіксуємо. Давайте зробимо пару ще простеньких маніпуляцій, тому щось цікавіше. Наприклад, якийсь password variable. Зразу пропишемо наш екшен, якого ще немає, але скоро буде. Так, буде у нас password variable, яка integer. Буде у нас name і
просто параметром передається в діалі, то у нас action приймає, так, видно, action приймає два параметри. ID, назва action тест, знову ж таки, не знаю, в мене привичка просто подібно назву давати. Відповідно, два параметри. Зараз створюємо наш action в контролері. Я вже трохи тривалий час пишу на скалі, тому деколи путаю синтаксис, сходиться деяка затримка. Давайте, не будемо нічого багато чудувати. Якого роду стрінга? У мене ще таке запитання. То було парахендинг, але я все даю. Воно вводить ту саму сторінку і endpoint? Тобто розвиток. Там кінцевий клієнт, якщо раптом хтось нафейлив на сервері, йому видасть... Ні, звичайно, є можливість поставити. Буде виводитися дефолтна сторінка поївська. Якщо ти не задав свою кастомну сторінку для ролів, сервер-ерори. Це лише error handling і control, це тільки в dev-моді. Так, у нас є. Спробуємо. Давайте. Протестуємо. Ще дуже приємно checking, type-safe checking. Потрібно додатковий раз в екшенах перевіряти. От для прикладу, замість зараз воно якраз скопіли інші класи. Для випадку ми замість айтішки ввели якусь стрінгу. Воно нам error handling спрацював, що не може розпарсити айтішку, тому що ID це інтеджер, а я пропоную стрінг. Досить просто. Ми фактично за пару хвилин зробили такі основні старт-штуки, які, можна сказати, до уборки. Так, вернемося до нашої презентації. Так, контролер, про нього можна розказувати. Я навіть не знаю, що, але краще показати. Ви бачили все, наскільки це зручно. Тобто, по своєму експеріенсу, я перезапускаю сервер, може, двічі на день, це максимум. Є одна невелика проблема з контролером. Коли довго не перезапускати сервер і працювати з якоюсь ремкою, я поки це ще не дослідив, в чому іменно, чи це може ремка, чи це плейт, деколи створює дуже багато коннекшн, не закритих. Це тільки суто, коли контролер, де в режим, і іменно з Postgres. Іменно то так само з лік ремк. В всіх інших випадках, так склалися зірки, що є така проблема. В інших випадках дизайну анод встроєної ремки клею я не зустрічав цієї проблеми. Але, чесно кажучи, якщо за цілий день і два рази перезапустити сервер, це не є багато. Як до того, який у вас об'єм красив класів, як до того воно перекомпільовується? Хотрелоут робиться? Так, хотрелоут, так. Ну, в загальному просто плей написаний на 75% на скалі, там 23% Java, і там ще є SSH, і JavaScript, щось таке цього. Що дуже, скажімо так, на скалу негативна сторона скали, що досить довга компіляція.
Чому? Тому що вона багато має всяких синтаксичних фіч, взагалі фіч, які пізніше на етапі компіляції згенерують багато Java-класів, тобто виконують дуже великий об'єм роботи. І тому одним з негативом Scala вважаю це довга компіляція. То скільки, наприклад, у вас класі 50? Так, ну це залежно 3 секунди. В залежності, тобто наскільки ти глобально міняв структуру, але reload це теж в залежності від машини, що в тебе стоїть. Ну, особисто по моїй машинці, у мене reload не займав більше 4 секунд. Ну, це ще раз такі, це 4 секунди в порівнянні повністю перередеплоєння якоїсь аплікейшену, це ще. Ні, тільки SPT дуже класно трекає, які класи були змінені. І іменно ті перекомплює, створює нові класові лоудери і заміняє. Так. Ход reload ми пройшли. Error handling так само. Ну, досить так само великий об'єм часу зберігає. Не парсуючи, не купаючись цих трейсів. І взагалі, ну, за 4 місяці роботи з плеєм, error handling, ну, ні разу мені не давав якісь збій чи ерори, іменно непонятно якісь пояснення такого, чи взагалі просто сам error, щось типу цього. Що вони тут? Розробники плеї досить круто попрацювали над цим. Так, event-driven non-blocking, IO. Так, це досить така окрема величезна тема. Я не претендую на глибокий аналіз, це такий high overview. Так що, пройдемося. Thread Service. Більшості зараз народ, аплікейшни, юзають thread сервери. Типу Apache, Tomcat, JBoss. Яка суть, якщо так, зараз такі, це high-level роботи, тобто приходить якийсь реквест, клієнт якийсь реквест, сервер створює на реквест thread, і відповідно, ну, цей thread worker далі працює з цим thread. Які, скажімо так, недостатки цього підходу? Перш за все, створення реквесту це досить таки ресурсно-ємка справа, і ну, краще за все це мати якийсь пул реквестів, фіксований пул, який ми можемо використовувати, тобто таке рішення. Якщо ми маємо пул реквестів, пул середів, серед пул, нам потрібно визначити приблизно кількість, скільки нам буде потрібно цих стрідів. Тобто, якщо ми виставимо забагато, буде memory overhead. Якщо виставимо замало, відповідно, наша аплікація дуже багато реквестів буде чекати, очікувати відповіді, тобто наша аплікація буде страшно тормозом. Так. Яка альтернатива event-driven? Альтернатива іменно thread серверам. Це event-driven сервер. Принцип роботи – приходять реквести. В нас є на сервері event-loop, це тобто один єдиний single thread, який приймає ці всі реквести, і відповідно пихає як event, і він забуває про нього. Просто реєструє для цього реквести, такий callback має бути, і просто забуває, і працює далі. І в випадку, коли лише зараз, в випадку, коли після обробки нашого реквесту, в випадку, коли вже приходить оброблений реквест, свого роду респонс, наш event loop, він відправляє клієнту, який зареєстрував цей реквест. Оце от intensive operation, воно де виконується? Ну, це наш самий, скажімо так, web application наш. Тобто це окремий потік? Це, ну, свого роду управляється туди. Так, ну, так.
Тобто для роботи веб-сервера мені треба 10 потоків, а для роботи клей-сервера мені треба тих самих 10 плюс ще один на івент-лук. Ні. Тут дуже важливо розуміти, що то відправляється. Оскільки стейтлес відправляється в випадку thread servers, повністю на початку як приходить реквест, і сервер наш обгортає цей реквест в thread, і цей thread йде до кінця. Тобто, у випадку івент-лук, я говорю іменно про сервер, про роботу сервера. У випадку event loop ми відправляємо івент і забуваємо. В цьому випадку нагрузка на сервер набагато менша. А сам івент де виконується? Так, це виконується, тобто, на нашому аплікейшені. Тобто ми маємо 10 потоків. Так. Звичайний сервер, він опрацює 10 потоків по черзі. Так. У випадку плея це теж буде 10 потоків плюс ще один потік на event loop. Воно не зовсім там опрацьовується. Добре. Я приведу один приклад, що мені досить сподобався в загальному десь в літературі, не пам'ятаю. У нас є піцерія. І відповідно піцерія в першому випадку у нас є 10 людей, 10 операторів, які приймають коли. В кожного оператора є своя лінія, він приймає замовлення, відповідно, він прийняв замовлення і він не кладе трубку, а відповідно, коли вже замовлення буде завершено, він повідомляє клієнту і лише тоді кладе трубку, тобто тоді вивільняється і готовий до приймання нового замовлення. Це сервіс. В випадку event loop в нас є один оператор, який має багато ліній, відповідно приймає замовлення і відповідно повідомляє, ваше замовлення буде там виконано пізніше, ми передзвонимо, кладе трубку, і відповідно, коли вже замовлення нас вже виконано, він передзвонює нашому клієнту, каже, все готово. Тобто саме виконання вже йде асинхронне наших операцій далі. Тобто, що значно економить ресурс? Ну тут якби економії ресурсів я не бачу, тому що про виконання нічого не згадується. Виконання скільки виконувалося, скільки буде виконуватися. Тут введений додатковий брокер. Так, ну це буде меседжі, брокер івентів. Так, ну це на етапі так. Ну, тут більше іменно обмеженість, я би сказав, нагрузка іменно серверів. Тобто там є 10 потоків, і ти одночасно можеш там прийняти 10 колів. Ну, грубо кажучи, 10 реквестів. Грубо кажучи, є такий приклад. Event looping, ти можеш приймати цих колів набагато більше реквестів. Та вони там пізніше просто. Це якраз будемо пізніше про якраз наступний слайд говорити про блокінг і нон-блокінг. Тобто це дозволяє уникнути ситуації очікування, коли всі 10 потоків зайнято. Так. Тобто це не є економія ресурсів, це стратегія на очікування. Стратегія на очікування, пізніше іменно. Так, стратегія на очікування і в більшості випадків сервери вони юзають блокінг район. В випадку плея він event-driven, ну, собі має native, який є event-driven сервер, і відповідно також юзає non-blocking його. В чому тут перевага? Це дуже класно, коли попередній презентер Юрій розказував так само про асинхронність, тобто для мене це явна перевага. Зараз прийдемося. У нас є блокінг. Є наша програма, яка виконує якийсь сценарій. Тобто йде по пунктах, йде до сценарію, і тут вона стукається чи до якогось сервісу, чи до сокета. Тобто, давайте візьмемо приклад до сервісу. Відправляє реквест і очікує на респонс. Тобто в той момент, коли там на сервісі щось обробляється, наша програма нічого не робить і постою в idle режимі. І тільки після опрацювання, відповідно, цього реквесту приходить респонс і ми продовжуємо роботу. Ну, чисто з цього малюнку видно, що одну третю частину, наша програма простоювала.
В випадку non-blocking ми доходимо до той ж самий сценарій, доходимо до випадку асинхронного реквесту, який посилаємо на якийсь сервіс, і відповідно ми не очікуємо call, а не очікуємо response, а продовжуємо працювати і пізніше там на етапі, коли вже буде опрацьований цей реквест, вийде нам респонс, і відповідно ми можемо вже ці значення вивести в кінці програми. Як ви бачите, тобто тут затримки ніяк. Ну, це так, це ідеальний приклад ідеального оцінку. Як це в Play реалізовано, що досить приємно і досить зручно, хотів би показати екзампл. Так. Секунду. Тут в мене вже є невеличка заготовочка. Так, у нас, як бачите, у нас є action-тест. Action-тест, який виконує просто реквест на Google, на Google.com. Отримує респонс і повертає. Звичайний async action. Досить просто, досить легко писати. У випадку, коли у нас побільше async action-ів, тест 2 action, тобто, що цікаво, хотілося показати приклад, в нас є пару реквестів до Google, до Яндекса, до Бінга, і відповідно ми маємо невеличку функцію, яка засікає час відповідно від старту самого екшена до виконання до кінця виконання цього async, до отримання, скажімо так, отримання результату цього async request. І в кінці ми в JSON об'єкті виводимо результат всіх трьох, і що я зробив, це теж total час. В загальному, скільки цей action виконується. Давайте запустимо. Так, це нам вже не потрібно. Як ви бачите? А, сорі. Так, видно? Як ви бачите, у нас є час для Google. Я бачу, що Microsoft Sucks. Так. До речі, отак завжди, ну, скільки раз не перезапускав, Bing завжди порівняно з цими двома дуже великої затримки дає. І в нас total, action завжди буде значення або таке саме, або буквально чуть-чуть більше на 1-2 мілісекунди, чим найдовший наш async call. Це так, що... як це зв'язано з асинхронним IO, non-blocking IO? Напряму це асинхронний call. Можна показати код? Так. У нас є асинхронний зараз, асинхронний екшен. І, скажімо так, три ф'ючі, які виконуються. Всі асинхронні дії, вони обгортаються в такі об'єкти, як ф'ючі, в Java, вроді F-Promise, там, якщо не помиляється. Обгортається в ф'ючі, і відповідно, ну, ви можете працювати з цими ф'ючами
Тобто, тобто для виконання... Це є паттерн матчинг по фору, чи це просто перебіг? А, це дуже цікава штука, це форм компрехеншн, це скал. Мені значно просто було простіше зробити, наприклад, на скалі, скільки привик. І не дуже привик до синтаксису Java для синколів. Для мене він поки що трохи незручний. Тобто набагато більше тексту. Для прикладу, в скалі є така штука, як Fork Comprehensions, які можна зібрати всі свої ф'ючі, і відповідно, для того, щоб працювати з ф'ючею, потрібно або використовувати метод функції в нашому випадку map, і всередині вже працювати з нею, або можна всередині Fork Comprehension вказувати їх всіх, і відповідно це полегшує роботу з кількома ф'ючами. Так, правильно я розумію, що якщо йдеться про yield, то воно виконує все, що задано в for, виконує в багатьох потоках. Паралельно, правильно? Це буде розпаралельно для точок. Ну, це буде pre-async action. А то можна розібрати? Чи там я не асинхронність. Зібрати якраз Google і Яндекс і продивилися на сам Bing. Я просто так по-моєму здається, що мене записувало. Без питань, про є окремий екшен для... Став Microsoft на перед. Так, Microsoft на перед поставив просто. Зараз ще раз, бо тут воно може виховати компіляцію, чесно. Чи не впевнений, для чи ні, це... Ну, це питання, тобто, можемо поекспериментувати, але... Це статистика. Це статистика, так. Тобто вона не... Ну, окей, можемо зараз я це зробити перше. В принципі, є в цьому сенс, ну він швидше на пару секунд чи одночі на дві секунди відправляє async-request. Тобто мінімальний сенс в цьому є. Якщо працювати, але воно явно не плюсує. Всі знають. Так. Так. О, Google зразу. Чекай, тут всі. Трохи. Я став, коли він теж просив. Ну, просто послідовно виглядає, що виконується. Ні, ніяк не послідовно. Тобто загальний наш час 1024. Не можемо послідовно виглядати. Просто якщо накопичували, то ще. Ні, ще раз таки, я вам покажу. У нас є три async action. Відповідно, пару виграш є в мінімальній в мілісекундах, коли ми на ядер швидше відправимо, там на пару мілісекунд швидше, і зразу наступний пінг буде Google. Але ніяким чином це не виконується синхронно. Якби синхронно, то б, добре, давайте виконати це синхронно. Можемо подивитися, це засікання часу, ще раз таки. Якби це виконувалося синхронно, це б була сума цього всього часу раз. А в чому там асинхронність екшену? Тут я бачу, є три виклики функцій, так. Які оператором yield розбиті на три паралельних потоки, правильно? Так. Ну, в чому асинхронність? Це можна і синхронним екшеном зробити, буде такий самий результат. Не буде такий синхронним екшеном, тобто, добре, давайте зробимо синхронним екшеном. В чому суть? Ми ж не чекаємо на результат від Яндекса, від Бінга. Тобто, все, ми... Для того, щоб відрендерити респонс, ми все одно почекаємо, поки все збереться до купи. Але вони одночасно, тобто це буде три окремих среда, які окремо вони опрацьовують. Можна зробити цей екшен синхронним? Так. А таке питання, тайм для кожного окремо? Ні, перепрошую, не екшен. Екшен? Тест-2 екшен. Ні, ну, для того, щоб... Тест-2, для того, щоб зробити синхронним, треба, щоб він повертав не фьючу, а... потрібно трошки переписати його. Ну, ми можемо просто фьючер зробити flatmap і все. Не зовсім зараз. Секунду. У нас тут дискашн по часу.
Давайте я зроблю цей екзампл в кінці. Я просто боюсь, що я не встигну. Якщо я буду все встигати, я зроблю цей екзампл в кінці. Іде те, щоб блок result і yield залишився. Але я розумію, але все ж таки, це не є синхронна дія. В цьому методі зібрані два підходи. Перший – асинхронний метод, другий – розпаралелене виконання в паралельних потоках. І ми не знаємо, що насправді є визначальним. Асинхронний… Знаємо, він говно робить. Однозначно. Не важно, який він тайм. Але на суть є. Тільки посередньо определіться. Тобто, блок. Можна вниз подивитися? Так. Оцей блок, там починається while result for. Оцей блок перенести в синхронний метод. І закінчується yield JSON. Це є асинхронність. Тобто ми в цьому блоці асинхронно посилаємо ці всі паралельно і чекаємо, поки в нас буде відповідь. Це є асинхронне виконання багатопотокових задач. Перепрошую, я не почув останнє. Виконання багатопотокових задач. Виконання наших багатопотокових задач. Асинхронність реквеста полягає в тому, що ми передаємо фьючер і чекаємо, але все одно. Добре, це виходить за рамки дискусії. Давайте ми тоді будемо рухатися далі. Ми просто можемо. Так, давайте після презентації я вам. Ну давайте вже закінчимо цей наш екзамен. Так, нас майже замок готовий. Буквально два відповіді. Так, я не є Так, все.
Добре, давайте закінчимо стрілку. Показують, що лишиться час, продовжимо нашу. Так, ну це насправді так, велика дуже тема, про яку можна говорити і говорити. Інші можливості плею, що досить радою, це integration with Arca. Ще таки це глобальна велика тема. Інший підхід, скажімо так, конкуренції, конкуренції. І система акторів, яка імплементована акторію. Досить цікава штука, але ми її розповідати не будемо в цій презентації. Веб-сокети і комити, ну, за рахунок того, що наш play event-driven і використовує non-blocking IO, досить просто працювати з веб-сокетами, з комитами. Тут невеличкий екземпл, як працювати з веб-сокетами. Ну, виглядає просто тут. Ми всі меседжі, які приходять нам, ми виводимо в консоль. При закриванні сокета такою слово disconnected в нашій консолі. А це просто в руті прописується? В руті прописується цей сокет і все? Так. Ну, чесно кажучи, в мене сокет там не дуже велика. Як його саме ініціювати? Невеликий експеріенс був, тобто більш детально важко розповісти. І іменно відправляння слово. Так само є з коробки підтримка Cache API, тобто H-Cache є в стороні самому плею. Зручно його використовувати. Ну, в випадку, якщо не подобається, можна, звичайно, що заїздити щось інше, щось перебирається. Що порадувало, це DB Evolution. Досить зручно мігрейтити базу, переходити між версіями на вищу, нижчу. Досить зручно. Як бачите, сама структура – це звичайний файлик, текстовий файлик, де ми маємо apps, це апгрейд на наступну версію, і як після downs коментаря, як відкрутити наші зміни. JSON API – теж не менш важливий, зручна робота з JSON-ами, встроєний checksum, з своєю обгорткою. У випадку Scala це там ще є додаткова обгортка. У випадку Java, тобто Jackson, всіма його фічами, знаю, можливості. От простенький екземпл, як можна використовувати, парсити JSON чи перетворювати. Так, йдемо далі. Що в нас ще є? Ну, це так коротенько, я ще згадав XML API. Я ним не користувався, але ну, потім по документації і чисто пробував такі simple штуки, непогано. Інтернаціалізація, підтримка інтернаціалізації, дефолтний ORM, ANOR. Простенький ORM без, скажімо так, мега можливостей, але для чогось простішого, для чогось простого підходить. В випадку MOMO ми юзали слік. Тобто на нашій аплікейшені. І ну, досить непогано, що зараз. Job scheduling – це використовуючи АКУ через систему акторів. Іменно створення актора, ну, це вже нюанс. І логін API, knockback, настроєння наших логін файлів. Все. Про Scala. Просто згадаю, тож, можливість використовувати Scala на PlayFramework. Ну, що я замітив, просто я пробував писати і на Java проекти на PlayFramework, і на Scala. Все-таки ну, на Scala, навіть відкидаючи фічі, відкидаючи там холіварні штуки, просто набагато зручніше, менше тексту, і вони якось
більше фіч зробили іменно для роботи асинхронно, іменно для плеїв, щоб досить зручно. Так. Ну, я так перелічив переваги Scala, але це ще раз таки, це теж Scala. Юзати чи не юзати, це залежить від того, що ви далі думаєте, чи є кустовний ваш аплікейшн розвиватися. Наприклад, один з самих таких колишніх, скажімо, користувачів PlayFramework, це LinkedIn, і він юзає Java плеєм. І прекрасно, чудесно відгукується. Так, тестінг. З тестінгом у нас не було ніяких проблем, тобто ніякі юніт-тести, можна писати мовки, можна протестити фактично кожну частину аплікації, роутери, контролери, будь-що. Так само є багато різних написаних обгортів, операторів, різних фреймворків, різних лів. Але ну, я скажу, що досить краще використовувати спробки. То, що пропонують, або то, що точно вами перевірять. Оскільки це ще поки що розвивається, можна натикнутися на щось не дуже хороше. Так, ну, невеличкий екземпл теста. Проглядати так часом. СБТ. СБТ дуже мощна туза, де багато чого є різних можливостей, тобто можна і це відповідає за фронту нашого проєкту. І відповідно там, як ми бачимо, можна і використовувати Scala код. Він загалом збудований на Scala синтез. Тобто, щоб розібратися з СБТ, потрібно знати хоч мінімальні азин Scala. Ну, це проста версія СБТ. Що буває, коли СБТ така річ, що попадаєш на таке і думаєш, о Боже, як це працює, що це? Ну, ще раз скажу, тобто потрібно мати якісь поняття вже про Scala. Тим більше, що я стикнувся, що досить важко нагуглити от такі штуки. Тобто Google не сприймає. Так, і про ком'юніті. Ком'юніті порівняно невеликі, порівнюючи з Java ком'юніті. Невеликі, але дуже активні. Можна, оскільки проєкт наш open source, можна на GitHub відмовити зміни. Є Google групи, де, до речі, відповідають не просто девелопери, а навіть розробники самого PlayFramework, що досить приємно. Stack Overflow, де я куди ж від нього. Так. І, звичайно, є супорт від Typesafe. Супорт – це бізнес-супорт в більшості випадків. Це вже треба. Ну, для серйозних клієнтів вони надають супорт. Так, ну і що самі відомі такі, скажімо так, клієнти, які використовують PlayFramework, LinkedIn, Jilt, Co-op, The Travel. Тобто LinkedIn, крім того, що використовує його, він активно бере участь в інволенні нових змін, пропонуванні, тобто, скажімо так, маркетингу плею. Хлопці з LinkedIn досить багато робляться для плею. Ось таке. Все.